Кінотеатр «Мир» відчинив свої двері красноармійчанам у лютому 1961-го. Впродовж кількох десятків років він був єдиним осередком культури у місті. Тут любили відпочивати та переглядати фільми і дорослі, і діти. Проте нині люди підіймаються цими сходами, аби відвідати чергову ярмарку-розпродаж або ж завітати до одного із орендованих приміщень. Своє початкове культурно-розважальне призначення «Мир» втратив. І може бути, що вже назавжди, бо навіть керівництву міста нині вигідніше махнути на нього рукою, аніж підіймати із руїн. Да мені, простите, як рядовому обивателю, все одно, є кінотеатр «Мир» чи його немає? Є він чи ні? Тому що він сьогодні фільми демонструє раз в місяць, тому що умови битові не створені, там холодно, платити нечим. З огляду на те, що чиновники все частіше запевняють, мовляв, більшості жителів міста доля кінотеатру взагалі не цікава, ми вирішили провести відповідне опитування на сайті телекомпанії «Орбіта». Тривало воно два тижні – з 24 лютого по 7 березня. Всього проголосувало 519 осіб. Із них найбільше – 55% висловили за те, аби кінотеатр очолив грамотний керівник. 20% не проти реформування «Миру», 14% підтримують варіант приватизації, 9% погоджуються із його закриттям і всього 2% хочуть, аби все залишилось так, як і є. Відповісти на питання, що треба зробити із кінотеатром «Мир», ми просили красноармійчан і на вулицях міста. Мені здається, поставити грамотного руководителя і реструктуризувати все-таки краще. Ще ж фільми 3D, молодь на них ходить. Може, ще якісь обучаючі фільми. Для дітей треба дітьми займатися. Раніше ми ходили, дивилися фільми, нам було все цікаво. А зараз, я не знаю, як будто, мабуть, треба поставити руководителя нового. Хотілося б, звісно, щоб це був центр в нашому місті, центром відпочинку. Дійсно, закрити, убрати – це легко і просто. Так, як раніше зробили з дитячими садами, а потім нехватка місць в дитячих садах. А це теж центр відпочинку, я думаю, що необхідний в будь-якому місті. Кінотеатр, звісно, хотілося б, прем'єри всякі там таке. Вот. Грамотного руководителя, да. І заінтересованість наших властей городських, в першу чергу. Находити спонсорів і рішати ці проблеми. Отож, можна зробити висновок, що пересічному жителеві міста абсолютно не байдужа доля кінотеатру. Більшість красноармійчан хотіли б, аби він і надалі залишався міським осередком культури.